Докладніше про штурмову авіацію та вже погоджені озброєння і наближення української армії до стандартів НАТО поговоримо з нашим гостем. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, сьогодні у нас в студії. Пане Сергію, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Вітаю, дякую за запрошення. Пане Сергію, ну от, як ми бачимо, що вже два наших пілота в Сполучених Штатах, інші теж навчаються в Великій Британії, от Польща теж сказала, що може долучитися до цих навчань, інші наші армійці теж навчаються на території західних країн. А яким взагалі може бути масштаб цих навчань? Скільки людей може бути задіяно, скільки країн? Ну, безперечно, нам потрібні сотні підготовлених спеціалістів, і це не лише пілоти, це також і технічний персонал, який буде обслуговувати новітні літаки. Тому і програма цих навчань, вона, звичайно ж, тривала, і тому ми не можемо говорити про те, що отримуємо авіацію вже завтра. Тобто це все займе час. Але ми розуміємо, що і минулого року, наприклад, той же виділені були кошти якраз на підготовку, власне кажучи, наших пілотів в Сполучених Штатах. І цього року також ми бачимо, що закладається якраз оця льотна інфраструктура на Заході для того, щоб ми зрештою отримали цю вже новітню західну авіацію. Тому процес буде тривалий, звісно ж, але найголовніше, що він буде системний, і ми зрештою матимемо нових пілотів повністю західного зразка і, звичайно ж, нову техніку. Ну от, власне, стосовно авіації. Ми пам'ятаємо, що кілька ще місяців тому були такі бурхливі дискусії, давати танки, не давати, там пручалися Німеччина, США теж були, не зовсім зрозуміла була їх позиція стосовно танків. Аргументів було багато стосовно того, що нема їх як обслуговувати на території України. Стосовно літаків, зараз така ж ситуація, це зараз більше... Політичне рішення, чи все-таки рішення, яке от потребує якихось рішень стосовно того, де обслуговувати, як навчати? Безперечно, ми повинні пройти певні етапи, перш ніж отримуємо літаки. Тобто, повинна бути підготовлена відповідна льотна інфраструктура. Літак має мати обладнання для обслуговування, тому що перед кожним і після кожного виліту західна техніка потребує обслуговування, а літак – це, ну, таке, це складна, дуже така крихкий західний комп'ютер. Тобто, це вже не просто, так би мовити, те залізо, яке можна в більш просто обслуговувати. Тому ось ця льотна інфраструктура наших аеропортів – це є обов'язкова умова. Ну і друга умова – це, звичайно ж, захист. Тобто, такі наші литовища повинні мати і протиповітряну, і протиракетну оборону для того, щоб можна було відбивати, тобто, і малої, і середньої дальності. Тому що саме ці аеродроми, тобто, саме наші літаки, майбутні західні, стануть першою ціллю для росіян. Тому спочатку потрібно захистити, підготувати персонал, забезпечити обладнанням, і потім ми побачимо, звичайно ж, наші літаки. Наші, я маю на увазі, наших західних партнерів, але після того, як вони вже будуть передані Україні, це вже безперечно будуть нашими. А щодо підготовки самих пілотів, пам'ятаєте, от коли Володимир Зеленський був в Великій Британії, Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, сказав, що своїх пілотів вони тренують 5 років. От зараз Сполучені Штати кажуть, що для того, щоб підготувати пілотів для пілотування F-16, треба, ну, 2-3 роки. У нас немає такого, так багато часу для того, щоб готувати наших фахівців. Як от виходити з цієї ситуації? Так, дійсно, ми змушені готуватися в дуже стислих термінах, але те, що говорять всі західні партнери, що, ну, неймовірно вправність демонструють наші пілоти. Тобто, і наші пілоти проходять програму з швидше, ніж цього розраховували західні інструктори. І вони розуміють, що ті навики, які вже отримали наші аси прямо під час ведення цієї війни, вони вже надзвичайно є цінними і, безперечно, вже і на Заході. Тому, звісно ж, потрібен час для того, щоб опанувати цю техніку, потрібно налітати ці необхідні години, тому що все ж таки без практики, ну, на самій теорії, як би класно не опановували її наші пілоти, все одно цього мало. Звісно ж, потрібен весь цей час, і ми не зможемо це перескочити. Ну, звичайно ж, людські можливості, вони є обмежені, тобто є певні процедури, є певні норми, і якщо ми хочемо
хочемо, щоб дійсно західна авіація літала, ну, потрібно нам до цього дуже добре підготуватись. А до того часу ми так само можемо отримувати ті ж такі Міги-29. І хоча це є, ну, формально це є радянська машина, але все ж таки авіоніка вже є західна. Тобто, і це означає, що чіпляти ми можемо ті ж такі західні ракети. Так, по класу це, ну, звичайно, це не той літак, який буде тягатися з російською авіацією, але для того, це як платформа для того, щоб запускати якраз далекобійні ракети, ці літаки цілком підходять. Тобто, як тимчасове рішення, може бути застосовані і такі літаки. Але, крім того, звичайно, що ми виграємо час для того, щоб зрештою отримати ті ж такі F-16 або інші. От, власне, західні літаки, це, мені здається, такий останній компонент переходу української армії на озброєння НАТО. Як ви вважаєте, от після закінчення війни, чи не буде це таким вагомим аргументом, тим, що українська армія повністю перейшла на стандарти НАТО для того, щоб нас взяли все-таки в альянс? Безперечно. І західні літаки, і також далекобійні ракети, тобто ці пускові установки, ну і, власне кажучи, самі ракети до них. Тобто це те, що, чого нам, власне кажучи, не вистачає для того, щоб справді все убезпечити себе і стати вже повноцінною за всіма критеріями натівської держави. І ця програма, вона тривала, по-перше, вона закладена на роки і визначена ще влітку минулого року під час мадридського саміту країн-учасниць НАТО. І в ній якраз Україна і пріоритет не просто переозброєння України, але загалом зміна самої системи безпекової, переоснащення всього нашого війська і загалом оборонки. Це є, стоїть пріоритетом для Північно-Атлантичного блоку. Тому так, ми бачимо, що для НАТО Україна сьогодні більше потрібна навіть, як невід'ємна складова загалом континентальної безпеки. А щодо іншої зброї, яку нам постачають, вона вже готова для того, щоб одразу йти на фронт і одразу відправляють? Дивлячись де. Тобто кожна країна, вона мала, ну і тут не треба приховувати, свої проблеми, звичайно ж, з обслуговуванням, з утриманням цієї зброї. І от наша війна показала як плюси, тобто це є спроможність, логістична спроможність великої західної коаліції в наданні нам необхідної зброї і завдяки якій ми можемо на рівних досить, ну, достойно тягатися з надзвичайно великою російською військовою машиною. Але окрім того, вона й показала і деякі хиби, коли західне озброєння потрібно додатково ремонтувати, додатково приводити до ладу, і аж тоді може бути воно поставлене в Україну. Тобто, так, це займе в нас час, але найголовніше, що західні суспільства побачили, що, ну, це важливо приділяти увагу саме своїй оборонній промисловості, важливо приділяти увагу своїй армії і бути частиною, бути складовою цієї регіональної безпеки. І це саме та місія України, ну, бути, як би сказав, тим піонером для всієї коаліції і показувати, як можна, як треба, власне, давати раду зі своїми збройними силами. А наскільки от західна промисловість готова нас забезпечувати зброєю? Як виявилося, що Захід не був готовий до такої високої інтенсивності ведення війни, яку нав'язувала нам Російська Федерація. Тобто ми виявилися більше готовими, але так, безперечно, ми потребуємо тих таких боєприпасів від Заходу. Ми потребуємо обслуговування і ремонту, тому що техніка постійно виходить з ладу. І, звичайно ж, ми потребуємо і оновлення всієї цієї західної техніки. Так от, Захід зрозумів, що цих спроможностей недостатньо. І сьогодні ми бачимо, що і на рівні Єврокомісії, і очільниця Єврокомісії вже говорить про те, що ми маємо наростити кількість снарядів, які будемо постачати, виготовляти, запасатись самим і постачати нам, в Україну. Ми бачимо, що на Заході також розташовані підприємства, які розконсервовують своє виробництво для того, щоб виготовляти ті ж таки радянського калібру
калібру снаряда 152, 122 міліметрів. Тобто це значить, що світ побачив, що так, що по-перше, що можна реагувати на російську загрозу, а по-друге, що є хиби деякі, які потребують виправлень, і потрібно наростити якраз об'єми і в військовій техніці, і також і в снарядах. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті, але спочатку трохи інформації. Цієї ночі сили ППО збили 13 з 15 ворожих безпілотників камікадзе. Усі летіли з північного напрямку Брянської області РФ. Крім уже зазначених атак з повітря, ворог не припиняє наземні операції, маневрує неподалік Нової Каховки на Херсонщині та активно намагається наступати на східному напрямку. Куп'янськ, Лиман, Авдіївка та, звісно, Бахмут. Ворог кидає в бій все нові і нові підрозділи живої сили та техніки. Тільки за минулу добу на цій лінії фронту було 95 атак і загалом 31 авіаційний та 8 ракетних ударів. І традиційно обстріляли з РСЗВ. Пане Сергію, ситуація на Донбасі дуже складна. Як ви вважаєте, наскільки далеко готові йти росіяни цими атаками лоб в лоб? Чи готові вони покласти всю свою армію на цьому напрямку? Для росіян нема проблем, і треба розуміти, що Путін однаково ставиться, наприклад, до українців, а також до інших народів, які сьогодні населяють Російську Федерацію. Тобто йому абсолютно байдуже, і це те, чого ніяк не можуть зрозуміти росіяни. Він готовий жертвувати тисячами і сотнями тисяч життів. Тобто, і що єдина проблема Російської Федерації, це, власне кажучи, Путін і та кліка, яка сьогодні знаходиться в Кремлі. Але питання в тому, що наші сили оборони, вже можна сказати, що зірвали всі абсолютно плани противника. От ще місяць тому ми говорили про і анонсували той неймовірний наступ Російської Федерації, що, мовляв, із півночі, із півдня, і по морю, і трохи не з території Білорусі. Зрештою, весь цей наступ звівся до чого? До Донецької, Луганської області. І там визначені 5 напрямків, за якими вони тиснули. І от ми бачимо, пройшло всього-навсього, небагато часу. І отже, з 5 напрямків сьогодні певне просування і якісь успіхи росіяни мають лише на одному – на Бахмутському. Тобто ось до чого звузилось все це величезне анонсоване російське просування. В напрямку Вугледара, там, де вони кидали свої елітні частини, елітну техніку, для того, щоб зайти в тил нашому донецькому угрупуванню. З Креміної точно так само вони пробували накопичити свої величезні сили і піти поперти на нас, і там, тобто всі ці їхні флангові спроби обійти і десь влаштувати для нас якесь оточення, вони були просто зірвані. Тобто можна сказати, що ми маємо дійсно найбільш талановите військове керівництво, зірвати такі плани ворога, його фактично оцю останню спробу, це треба великих вмінь. І, до речі, фортеця Бахмут виконує своє основне призначення. Тобто в цій обороні поступово перемелюються російські сили, їхні резерви, і жива сила, і техніка, і таким чином, фактично, оцей наступальний потенціал, він поступово нівелюється саме нашими силами оборони. А щодо живої сили, скільки в них от ще є ресурсів? Тому що, пам'ятаєте, після Нового року казали, що буде нова хвиля мобілізації в Росії. Але цього не сталося. Я так розумію, що йде прихована мобілізація. Так, безперечно, їхня мобілізація нікуди не дівалась, але все ж таки їхні мобілізаційні спроможності, вони значно менші, тому що мало того, що людину потрібно призвати її, висмикнути від телевізора і привести на цей мобілізаційний пункт. Все ж таки потрібен час для того, щоб її навчити, потрібне оснащення для того, щоб її укомплектувати хоча б піхотним озброєнням, хоча б засобами індивідуального захисту. І зрештою потрібна та ж сама логістика для того, щоб цю людину доставити на фронт. От з цим усім сьогодні в росіян вже проблеми. І ми по тому, що вони так помпезно ще недавно анонсували, що наберуть іще 200 тисяч, а через 2 місяці іще 200 тисяч наберуть. Ну от ми бачимо, проходить час, вони не можуть оголосити, знову ж таки, нову мобілізацію, і вони вже ці, як в них є гарне є слово, шапка закидательські настроєння.
оці їхні настрої, вони вже десь поділися в Російській Федерації. Вони бачать, що українська армія завдає їм неймовірного ураження саме на Донеччині, на Луганщині, а натомість відповідати новою хвилею мобілізації станом на зараз вони не можуть. Але коли їх призивають, жоден не відмовляється від того, щоб іти і воювати. Так, безперечно. І в цьому є проблема саме російського суспільства. Тобто, це є дійсно враження суспільної їхньої свідомості цим вірусом шовінізму, фашизму, нацизму, тобто як завгодно. Тобто, для них не проблема, що російські ракети вдаряють по українським містам, що в Запоріжжі зруйнований будинок, що гинуть діти, що гинуть жінки. Для них це все не проблема. Тому вони і далі будуть іти, знову ж таки, за наказом царя, і далі їх будуть відправляти на убій. Хоча вже на передових позиціях, вже на фронті, все більше підрозділів відмовляються виконувати завідомо, фактично, безперспективні накази. І це ми вже бачимо також по їхнім командирам. І саме тому безцінною роль є зеків якраз Вагнера, яких можна відправляти фактично вперед, на убій. І саме жорстокість армії Пригожина і цих порядків в його армії, вона і забезпечує, поки що забезпечує, певне просування російських військ в районі Бахмута. На жаль, для росіян вони не можуть так само діяти, як Пригожин, з кадровими частинами російської армії. Тому, безперечно, що їхній наступальний потенціал, він буде вихолощений. А щодо інших напрямків? От біля Нової Каховки там є передислокація весь час військ. Наші військові кажуть, не розуміють, для чого це роблять, тому що вони все це відслідковують. От яка ситуація на інших флангах? Так, ми бачимо, що на Запорізькому напрямку і в районі Оріхово, тобто там постійно відбуваються їхні передислокації, скупчення, постійно відбувається турбуючий вогонь, так само на Херсонському напрямку. Ну і відповідно ми змушені тримати аналогічні сили по іншій ділянці фронту. Тобто їхні дії спрямовані на те, щоб сковувати, зв'язувати наші сили оборони, для того, щоб ми не могли перекинути підсилення якраз на Донеччину, на Луганщину. Але все ж таки на півдні ситуація з логістикою, з підвозом боєприпасів і комплектуючих амуніції набагато гірша. І тому, звісно ж, вони не можуть розгорнутися і відкрити для себе другий фронт. Тому що велике угрупування потребує великих ресурсів, великих щоденних ресурсів. А от для того, щоб позбавити їх доставки цих ресурсів, от для цього нам потрібна далекобійна зброя від наших партнерів. Тобто, умовно кажучи, ми повинні отримати таку ракету, яка била би на 100 і більше кілометрів, для того, щоб діставати по їхнім складам, по їхнім логістичним центрам, по їхнім командним пунктам. І тоді, власне кажучи, оце велике угрупування російських військ стане таким колосом на глиняних ногах. Тоді просто-напросто його можна буде знекровлювати. Керівник розвідки Буданов зазначив, що якщо Росія не матиме найближчі місяці якихось успіхів, то, власне, вся війна захлинеться, тому що в них немає ні економічних, ні військових ресурсів для того, щоб воювати. Наскільки це відповідає дійсності? Абсолютно погоджуюсь. І те, що росіяни намагаються продати в першу чергу Заходу, що, мовляв, вони дуже стійкі, дуже довго можуть триматись і тому подібне, ми ж бачимо, що це вже не так. Тобто російська армія рік тому і російська армія зараз – це неймовірна разюча різниця. І хоча по кількості вони, звичайно ж, набрали, і кількісно вони сьогодні є досить вагомими, але це вже не той якісний склад російської армії. Можна сказати, що сам хребет російської армії, він вже знищений. І сьогодні росіяни відчайдушно пробують досягнути хоч якихось успіхів, тому що розуміють, що невдовзі вже ця західна зброя, яка йде, вона вже буде відчутна на фронті. І тоді вони вже такої можливості рухатися вперед не мають. Отже, вони мають такий невеликий досить люфт часу, десь приблизно до середини весни, для того, щоб максимально просунутися. Вони це дуже добре розуміють, і тому тут не шкодують жертв і розуміють, що це, власне, їхня є така лебедина пісня. І, власне, через ці фактори і з'являються конфлікти у вищому військовому керівництві Російської Федерації. Давайте про це поговоримо, але спочатку коротка інформація.
Наступальні дії не приносять Росії успіху, а втрати великі навіть для росіян, які ніколи солдат не рахували. Приміром, нова інформація від Генштабу Збройних сил України. Російські генерали сваряться. Все через Путіна. У лютому він нагородив командуючого Східним військовим округом Мурадова званням генерала-полковника, начебто за успіхи на Вугледарському напрямку. Тепер міністр оборони РФ Шойгу вимагає нагороду відпрацьовувати і будь-що взяти Вугледар. Але офіцери та солдати на місцях виконувати наказ відмовляються. Ковдру на себе тягне керівник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин. Мовляв, якщо його війська відійдуть від Бахмута, фронт посипеться аж до Росії. Пане Сергію, медалі треба відпрацьовувати. Але, от, як ми бачимо, назріває бунт навіть от в самих нижчих колах військових. Наскільки цей конфлікт може розростися? І як він вплине на подальші дії? Так, звичайно, це задавнений конфлікт, і ми бачимо, що він в тій чи іншій формі, він весь час проявляється протягом всієї війни. Якщо говорити дуже прямо, то для російських силовиків сьогодні важливішим є завдання зберегти свій політичний вплив в Кремлі, аніж продемонструвати будь-які досягнення на фронті. І ми бачимо, що якраз наші сили оборони постійними своїми успіхами, вражаючи ворога, водночас каталізують значні оці конфлікти і різноманітні внутрішні процеси, які були, звичайно, в самій серед російських силовиків, але які все більше проявляються з кожною такою їхньою поразкою. І бачимо, як, для прикладу, ті ж такі кадрові генерали на чолі з Герасимовим намагаються знищити взагалі приватну армію Пригожина. Вони намагаються кинути вагнерівців на найбільш небезпечні ділянки, намагаються повністю нівелювати будь-які заслуги Вагнера і фактично за рахунок його зеків здобути собі чергові якісь медалі і продемонструвати якісь чергові успіхи. Ми бачимо великий розрив між Путіним і його оточенням і також реальною ситуацією на фронті. Тому що коли ми вже розуміли, що під Вугледаром росіян спіткав повний розгром, Путіну доповідали про значні успіхи і отже він нагороджує того ж таки Муратова. І це ж він, це значить, що він підтримує саме тих військових, які, власне кажучи, відповідальні були за цю провальну і нереалізовану їхню операцію з наступу під Вугледаром. Тобто розрив між командирами на місцях і кремлівською верхівкою величезний. Розрив між кадровими військовими і, ну, фактично цим бандитським угрупуванням, приватною армією і Вагнером, він є величезним. Там вже конфлікти, які не можна буде вирішити просто-напросто так, потиснувши руки. Там вони ділять вже владу, там вони вже ділять власність. Просто ми всіх цих процесів, ще вони ці процеси не стали ще публічними. А отже, це значить, що і з кожною їхньою поразкою такі процеси будуть загострюватися. І одного разу Путін вже пішов на поводу в Пригожина, в Кадирова. І, умовно, коли вони обливали брудом того ж таки Герасимова, того ж таки Лапіна, і натомість поставили свою креатуру Суровікіна. Тепер, звісно ж, як тільки не справляться російські генерали Герасимов і Шойгу з жодним завданням, яке ставив для них Путін, це захоплення, вихід до адміністративних меж Донецької області, звичайно ж, треба буде шукати винних. І генерали це розуміють, що політичне керівництво на чолі з Путіним хоче зробити саме генералів винними. Ну, до речі, про зеків, яких вербував Пригожин, йому ж заборонили, обмежили доступ для того, щоб він міг це робити. І зараз він намагається вербувати спортсменів. Наскільки це буде вдалою тактикою? Чи підуть вони до нього? Тут, безперечно, буде Пригожин заманювати грошима, тому що він розуміє, що для нього люди – це є такий величезний розхідний матеріал. Тобто, з одного боку, він продає в Росії свої успіхи і показує, що тільки Вагнер має якісь здобутки просування під Бахмутом, а з іншого боку, він не говорить про ціну, за яку він за це платить. А ціна – це тисячі і тисячі його загиблих, яких, в принципі, ніхто не рахує. І для російської армії вони не числяться
позиція як кадрові військові. Тому, в принципі, можна погодитися і з такими величезними втратами. Тому так, він, звичайно, хоче залучити до своєї приватної армії і спортсменів, і він буде, звичайно, проходитися по всім, так би мовити, бандитським середовищам, якщо не з тюрми, то, наприклад, із спорту або іще якісь бандитських угрупувань. Але все ж таки нам треба розуміти, що сьогодні Пригожин бореться за владу. І на різних містах з'являються, наприклад, написи, що, мовляв, що генеральний штаб не впорався зі своєю, ну, я так м'яко скажу, зі своїми функціями, а Пригожин, мовляв, взяв Соледар, і в нього там успіхи, і тому подібне. І взагалі трапляються надписи, що Пригожина в президенти. Тобто, ну, очевидно, що це щось той пан Пригожин вже собі надумав і обирає собі Санкт-Петербург як якраз як майданчик для свого політичного зростання. А в Росії політика неможлива без силового блоку. От, власне кажучи, для вирішення цих внутрішньоросійських питань, своїх власних питань, і сьогодні кожен обзаводиться цими приватними арміями. Те, що якщо вагнерівці відведуть з Бахмута, то українці дійдуть до власних кордонів, які зазначені в Конституції, це він знову піднімає ставку? Так, безперечно, йому потрібно показати свою унікальність. Він чудово розуміє, що тільки завдяки цим жертвам і його жорстокості є і ще досі зберігається певне просування російських окупантів в районі Бахмута. І він сьогодні демонструє кремлівському керівництву, що, мовляв, на мені тримаються всі успіхи. І отже, це ще раз показує оцей розсинхрон з одного боку Пригожина, а з іншого боку Шойгу і Герасимова, які хочуть, знову ж таки, показати які хоч якісь здобутки. І це значить тільки те, що для себе Євгеній Пригожин відчуває загрозу персонально для себе від російських силовиків. А Путін бачив все це? Він розуміє, що Пригожин може складати йому конкуренцію? Для Путіна цікавий є вибір, тому що йому також потрібен Пригожин, але для того, щоб лякати західних партнерів. Тобто це ж і Шойгу, його друг-апаратчик, і Пригожин, але вже його друг-бандит. Тобто і він просто балансує між цими суперечливими групами і таким чином зберігаючи себе при владі. Але для Заходу він продає себе як поміркованого політика. І він показує, що якщо ви мене приберете, то хто прийде на моє місце? Отакі люди, як Пригожин, такі люди, як Кадиров. Тобто це ті люди, які є абсолютно радикальними. Для Заходу вони є такими лякалками, але які дійсно відображають певну частину запиту російського, тобто російського суспільства. Нам треба визнати, що російське суспільство в своїй досить великій частині є досить таки вражене цією хворобою реакціонізму. І тому так, для Путіна сьогодні і Пригожин, і Шойгу з його військовиками, вони є вигідними в спробах домовитися із Заходом. Дуже показовою було те, що Пригожин відправив Євросоюз в Європарламент кувалду, якою, власне, абсолютно, стратили. Абсолютно. Той самий імідж такої лякалки, жахалки, такого собі ніби неадекватного власника приватної армії. Путін готовий програти? Я думаю, що ні. В Росії це дуже небезпечно програвати на найвищих державних посадах. І він розуміє, що сьогодні він весь свій політичну легітимність він пов'язав з військовими здобутками. Отже, його легітимність напряму залежить від війни на території України. І знищуючи його армію, ми фактично знищуємо, делегітимізуємо самого Путіна. І це бачить його оточення. І чим краще ми будемо справлятися з цим завданням, тим швидше, власне кажучи, прийде кінець Путіна. І тут він дуже відчайдушно шукає, як йому вибратися з цієї пастки, але будьмо чесними, в цій пастці немає виходу для нього доброго. Що може змінитися, щоб ті, хто його оточували, все-таки прийняли якесь рішення для того, щоб позбутися диктатора?
безперечно, потрібні найжорсткіші обмеження всієї цивілізованої спільноти для всього оточення Путіна. Тобто ми повинні розуміти, що всі вони співвідповідальні за війну в Україні. Тобто ті ж таки і брати Ковальчуки, і всі ці Нарішкіни і тому подібне, вся ця путінська кліка, вони всі є відповідальними і вони всі хотіли цієї війни. Інша справа, що кожен з них повинен знайти тепер і запропонувати щось для наших західних партнерів, для нас, як швидко або, скажімо, в який спосіб вони зможуть позбутися Путіна. І тоді, звичайно ж, можна шукати якихось поблажок з боку майбутнього правосуддя. Тому що, знову ж таки, парадоксально, але для російських еліт набагато вигідніше зараз схопити Путіна і видати його майбутньому трибуналу і засудити його, а в інакшому випадку вони всі підуть на лаву підсудних. Яку роль зараз грає Китай от в війні Росія-Україна? Чи являється зараз Китай союзником? Чи можуть вони все-таки поставити Росію озброєння? Тому що ці гойдалки, спочатку з'являється інформація, що Китай буде постачати озброєння, а потім в Китаї кажуть, що вони незадоволені тим, що Росія оприлюднила от, власне, ці переговори про озброєння. От, власне, яку позицію займе Китай? Ну, тут не можна назвати Китай саме союзником, але нам треба розуміти, що ми є частиною вже західної частини світу, тобто і західної безпекової системи. І, звичайно, що ані Іран, ані Північна Корея, ані, до речі, і Росія, це є не життєздатні утворення без Китаю. Тобто оці східні автократії, вони все ж таки ближчі одна до одного. І, звісно ж, по тій позиції, навіть публічній, яку займає Китай, тобто він не засудив російське вторгнення, і досі не вимагає повного виводу військ від Росії, це є основним для нас маркером. Якщо країна поводиться так, значить, ну, країна обирає для себе сторону, на якій вона стоїть. Для нас це дуже принципово. Сьогодні взагалі війна в Україні – це принципове питання для кожної країни світу і кожної міжнародної інституції. Ти або за справедливість і вимагаєш забратися в Росії геть і покарати її і відновити цю справедливість, або ж твоє мовчання означає, що ти потураєш більшому, жорстокішому агресору. Тому я думаю, що зараз дуже, можливо, найскладніший час для Китаю, коли потрібно визначатися. Але наразі ми бачимо, що загроза така від Китаю є. Про це сигналізують і американські партнери, і найголовніше, що в цій загрозі ми не самі. Тобто і ті сигнали від Сполучених Штатів, і ті сигнали від інших європейських країн щодо, ну, просто неможливості передання будь-якої зброї. Ну, я думаю, що в Китаї це зрозуміли. Але ж Китай, власне, виступив зі своїм мирним планом. А як ви вважаєте, як закінчиться війна? Я думаю, що сама війна закінчиться лише розпадом Російської Федерації, але до закінчення війни ми пройдемо кілька етапів. І найперший етап – це, звичайно, змусити Російську Федерацію повністю забратися з території нашої держави. Звичайно, що включно з Кримом. І тут немає дипломатичного вирішення цього питання. Для того, щоб закласти майбутні основи безпеки, нам потрібно, звісно ж, завдати максимально жорсткої поразки Російської Федерації на полі бою. Тільки це гарантує іншим також країнам і самій Російській Федерації, що воювати з Україною є просто безперспективною справою. Але водночас ми повинні розуміти, що сценарії закінчення війни, вони можуть бути різними, і нам треба приготуватися, що оці реваншистські настрої в самій Росії, вони ще триватимуть і триватимуть десятиліття. Тобто ми повинні дати собі звіт, що російське суспільство потребує саме політики денацифікації, а російська держава потребує політики демілітаризації. Лише в такому випадку може буде говорити про якусь стабільність, про якийсь реальний мир в регіоні. Що саме, коли ви кажете про демілітаризацію?
Що ви маєте на увазі? Росія не може бути власником ядерного озброєння. Тобто Росія не може бути власником тих неймовірних арсеналів, які вона накопичила із ще з часу Радянського Союзу. Ну, ми бачимо, що Росія використовує надзвичайно потужні ракети, потужні бомби в військових цілях. Тобто вона не використовує для ударів по військовим, і вона не використовує це як для ударів по легітимним. Навіть в цьому випадку легітимних цілей немає. Але вона застосовує їх як зброю терору. Тобто фактично Російська Федерація – це сьогодні терористична просто організація, яка захопила іще й адміністративний апарат, захопила цілу державу і використовує свої збройні сили лише як силове крило, як інструмент терору. Тому що, ну, інакше ми не можемо просто пояснити, навіщо бити С-300 по будинку в Запоріжжю, і що до сих пір розбирають завали і витягають звідти вбитих, витягають звідти поранених. Пояснення логічного, окрім як терор, просто немає. І тому так принципово рішення від Організації Об'єднаних Націй виключити Російську Федерацію з, власне кажучи, зі складу ООН і особливо з керівного органу, відповідального за безпеку, тобто з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Не може світ сидіти за одним столом з терористом. А стосовно демілітаризованої зони, коли ми відіб'ємо свої території, наскільки реально, що ми зможемо досягти цієї мети? Будь ласка, коротко, у нас менше хвилини. Безперечно, ми повинні зробити все, щоб 100, а бажано більше кілометрів нашої прикордонної території були абсолютно демілітаризовані. За 8 останніх років, за 9 років, Росія зробила всі прикордонні райони повністю напічканими зброєю і технікою, і живою силою. Цю ситуацію потрібно виправити. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви завітали до нас в студію. Дякую вам. Гарного вам дня. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.